На території Державної служби охорони намагалися встановити новий паркан. Той самий, що напередодні впав внаслідок протестної акції громадськості. А наступного дня тут же працював кран, маніпулятор та ескаватор. Коли робітники побачили, що знову збираються місцеві жителі, роботу припинили. Але ми бачимо, що тут три секції немає. Це відповідь на те, що там робиться беззаконня. Тут стояли близько 50 чи 60 було дубів і сосен, яким було по 100 років. Скільки нам з вами треба жити, щоб нашим дітям і внукам ті сосни і дуби виросли? То навіть якщо вони посадять за ті гроші отримані якісь кусти чи клени, то ніхто з нас не дочекається до такої краси, яка тут була. Тому ми вас закликаємо не брати участі в відновлюваних роботах, тому що вони будуть марні. Згодом до місця події приїхали працівники поліції. Щоправда, пояснити, з якою метою відмовились. Я вам ще раз кажу, моя відповідь однозначно і іншої не буде. З будь-яких питань звертайтесь в Центр громадських зв'язків ГУНП в Київській області. Там нададуть всі коментарі з приводу дій працівників поліції. Щоб унеможливити встановлення нових плит, активісти самотужки ліквідували опори. За словами активістів, напередодні прокуратура відкрила нове кримінальне провадження щодо незаконного знищення зеленої зони. Я так розумію, на підставі саме того рішення, реєстратор вніс зміни в кадастрову карту, і вони в області якісь документи отримали. Тобто наразі ситуація така, що Ірпінь умиває руки, ми тут нібито не при справах, це все область керує. Ось, нехай в рамках кримінальної справи тепер перевірять, хто це робив, на яких підставах. Ось, це державна власність. Перевірте, будь ласка. Якщо державі не потрібно під обслуговування ДСО, поверніть громаді, все. Тим часом поблизу території ДСО помітили бійців Національної гвардії України. Вони заявили, що прибули на службу. Що сталося? А звідки ви до нас приїхали? На чай чи на каву? На службу. Наразі техніка, яка працювала, виїхала з території, але протистояння триває. Мілена Терещенко, Олександр Кравчук, служба новин, інформаційна агенція «Погляд».